Я знаю, що є. Тоді на вулиці почекайте. Ми тут додому прийшли. Хай виходять туди до людей. Знімайте людей, знімайте, будь ласка. Яка різниця хто в чому вдягне? Ні, Василь Іванович. Я знімаю кепку і відкрию обличчя. І, будь ласка, давайте відкрити обличчям одне до одного. Ні, прокуратура змінить суть свою. Хай виходять на Каральної на правоохорону. Тоді всі будуть ходити як люди. І будемо вам навіть допомагати. Я навіть готовий буду вам здавати всіх, кого треба. Але змініть свою суть. Якщо ми домовляємося... Ні, ви домовилися, що люди людей, які знімають, і находять людина, яка провокує. Нащо ми всі прийшли? Давайте. Василю, будь ласка, заходьте, хлопці, якщо... Вони провокують. Ви провокуєте на це, Вони провокують. шановні, є засоби масової інформації, ви зараз робите картинку. Картинку робите ви у своєму кіпі. Я людей привів, я за них відповідаю. Я відповідаю за охорону громадського порядку. Ні, міліція відповідає, не ви. Не беріть на себе функції. Ви виконайте свої функції спочатку. Будь ласка, якщо хлопці знімуть балаклави, вони можуть вільно зайти. Ну інакше це є режимний об'єкт, будь ласка, не треба робити... Нащо ми сюди заходимо, хай виходять туди. Вони спровокували Давайте сюди. тоді валом на двір. Їдемо на двір, хай виходять. Ні, хай провокують все. Дякую. Побільше видавайте... Всі виходять на вулицю! Посвідчення. Той, хто зайде в актовий зал спілкуватися з прокурором, той прийшов окремо, а я, не що ми його разом з бачили і нами. читали. Ви на камеру казали, що нічого міліція не збирає гроші, а ми вже виявили, що міліція збирає гроші. Якщо є І така інформація- Та є царик, вон, блядь. Він приносив бумажку заламіновану. То я Що- мав би про неї здогадатися. Будь ласка, Що до мене це? інформація. Волонтерам ви даєте відповідну бумажки, перевірку. щоб збирали міліціонерам гроші, а пишете скрізь, що на АТО, а самі збираєте собі гроші. Я волонтерам ніякого посвідчення не даю. Порошельництво 1А, ви видаєте їм посвідчення, вони самі показують. Я є, що тут сам пишуть. Турничок, конечно. Без кучки. Боже, ні.